Юні гравці ФК «Синай» впродовж тижня на виїзному тренуванні в Колочаві вдосконалили свої вміння та готувалися до подальших футбольних баталій. Ціль цієї поїздки – це є найперше, вже ми вже розпочали підготовку до майбутнього сезону, який буде школа представлена двома командами на чемпіонат України по футзалу. Це знову команда 2004 року і 2009 року візьмуть участь у чемпіонаті України по футзалу. Тренер каже, багато хлопців приходять взагалі без знань, як правильно грати у футбол, але з пристрасним бажанням навчитися. І їм це вдається. Діти дуже талановиті, з різних сімей, є діти із ромської національності. Вони дуже хороші, дуже дружній колектив зібрався. Юні спортсмени тренуються два рази на день – зранку та ввечері. Крім цього, для них організовують цікаве дозвілля – екскурсії, походи, активні ігри тощо. Ми дружні, у нас графік дві тренувальні на день, і ще ми інколи можемо піти на Синій вир, старе село у Колочаві тут. Я вже 2 роки граю до них, мені тут сподобалося все. Мені улюблена команда «Динамо», найкраще мені футболист Рональдо. Також на поле поганяти м'яча вийшла і єдина дівчина, яка приїхала на тренування разом з командою. Каже, дуже любить займатися цим. Займаюся я десь біля 2 років. Хлопці як сприймають, нормально. Інколи буває, що виснажує, а інколи навпаки стимулює. Всі тренування у команди діляться на вступну розминку, основну і заключну частину, в ході якої футболісти розвантажують м'язи і відходять від навантажень, а також отримують новий досвід разом з тим і нові знайомства та емоції.